Леді Діана, перша дружина принца Чарльза, принцеса Уельська, зіграла величезну роль у житті Великобританії кінця ХХ століття. Діана Френсіс Спенсер народилася в замку Сандрігем, однієї з королевських резиденцій, з чудовим садом, де зазвичай проводить Різдво королівська родина. Батько майбутньої принцеси, Джон Спенсер, був представником старовинного аристократичного роду Спенсер-Черчилль. Відрізнялася древнім і знатним походженням і Френсіс Рут, мати Діани. Четверо дітей віконта Спенсера виховувалися, як і личить нащадкам аристократичних сімей, в оточенні численної прислуги та уваги. Коли дівчинці виповнилося 6 років, сім'я розпалася. Після важкого розлучення діти залишилися з батьком, а мати поїхала до Лондона, де незабаром знову вийшла заміж. Отримавши необхідні для вступу в школу знання під мудрим керівництвом Гертруди Аллен, яка колись займалася освітою матері Діани, майбутня принцеса продовжила навчання в приватній школі Силфілда, а потім в Ридлс Уортхолл. Наступним етапом стала елітна школа для дівчаток у Вестхілл в графстві Кент. Особливим завзяттям до наук Діана не відрізнялася, але користувалася популярністю у подруг завдяки веселому та благодушному характеру. У 1977 році Діана вперше зустріла принца Чарльза, який приїхав у володіння Спенсерів пополювати. Зрозуміло, тоді ні про який роман не могло бути й мови. Сором'язлива 16-річна дівчина Чарльза не зацікавила. Та й Діану займали далеко не романтичні турботи. Їй необхідно було продовжити навчання тепер вже у Швейцарії. 2 роки потому, повернувшись до Великобританії, Діана стала власницею квартири в Лондоні, яку їй до повноліття подарував батько, і влаштувалася на роботу у дитячий сад. У 1980 році Діана знову зустрілася з принцем Чарльзом. Спадкоємцю корони тоді виповнилося 32 роки. Кандидатура Діани Спенсер в якості майбутньої дружини принца була схвалена миттєво. І 29 липня 1981 року в соборі Святого Павла відбулося вінчання принца та Діани. Але щастя було недовгим. Щиро люблячу чоловіка Діану чекали роки розчарувань, ревнощів, сліз, безплідних спроб зберегти сім'ю. Єдиною радістю принцеси Уельської стали сини – Вільям та Генрі. До кінця 80-х життя леді Діани перетворилося на суцільний кошмар. Її чоловік, незважаючи на протести дружини, продовжував свої відносини на стороні і навіть не намагався їх приховати. Принцесі з кожним роком ставало все важче зберігати спокій на публічних церемоніях та зростала її конфронтація з королевою, яка завжди була на боці сина. Невдоволення королеви Єлизавети підігрівала досить вагома обставина – неймовірна популярність Діани. Відразу після схожого на казку весілля принцеса Уельська, незважаючи на своє аристократичне походження, стала вважатися принцесою з народу. Діану щиро любили і піддані британської корони, і жителі інших країн. І леді Ді, як її ласкаво називали, жодного разу не розчарувала своїх прихильників. Принцеса активно займалася благодійністю і надавала не тільки матеріальну, але й моральну підтримку усім страждущим. У 1990 році Діана перестала приховувати від громадськості ситуацію у своїй родині. Конфлікт залишив потужні стіни Віндзорського палацу і розлетівся по всьому світу. А принцеса знайшла в особі королеви могутнього і непримиренного ворога. Але Діана не вважала за потрібне упокорити гординю. Бажаючи помститися чоловікові, принцеса насмілилася заплямувати свою колись бездоганну репутацію зв'язком із інструктором з верхової їзди. У 1992 році подружжя розлучилося. І лише через 4 роки, у 1996-му, відбувся шлюборозлучний процес. Отримавши довгоочікувану свободу, леді Діані вдалося зберегти титул принцеси Уельської і права на виховання дітей. Вона, як і раніше, займалася активною миротворчою і благодійною діяльністю. Однак перспектива стати королевою була втрачена назавжди. Здавалося, у Діани з'явилася можливість налагодити своє особисте життя. Після декількох коротких романів у червні 1997 року принцеса познайомилася з Доді Альфаєдом, сином єгипетського мільярдера. Через всього 2 місяці всюдисущим папараці вдалося зробити кілька вельми красномовних знімків Діани і Доді. А 31 серпня 1997 року в Парижі автомобіль, у якому леді Діана і Доді Альфаєд намагалися втекти від переслідування папараці, на величезній швидкості в'їхав у опору в тунелі перед мостом Альма. Доді загинув миттєво, а Діана близько години вмирала в уламках понівеченого металу під спалахи камер, прибулих до місця трагедії журналістів. Була смерть принцеси нещасним випадком або акцією британських спецслужб, швидше за все, назавжди залишиться таємницею. «Свічка на вітрі», як назвав Діану у своїй пісні Елтон Джон, навіки спочила у сімейному склепі на мальовничому острівці в центрі озера.